17 грудня у Мукачеві відбулися спортивні змагання людей з обмеженими можливостями. Впродовж декількох годин тут боролися з шахів, шашок та настільного тенісу. Гравці, які прийшли сюди, вважають, головне для них не перемога, а участь. Головне – участь у змаганнях, а не скільки ти чи виграв, чи програв. Головне – участь. А взагалі змагання сьогоднішні подобається тобі? Так, подобається. Приходять сюди для того, щоб поспілкуватися, познайомитися, якщо не знають. Дуже такі суперники були, важкуваті, але Богу дякувати, прийшло на вищому рівні. Змагання проходили у дружній атмосфері, але боротьба була дуже напружена. Такі заходи для міста не нові, адже проводять їх тут не вперше. Однак брали участь в них не тільки мукачівці. Приїхали з Ужгород, Свалява, там із Волинця. Багато районів наших. Мета змагань – моральна та фізична підтримка людей з обмеженими можливостями та їх соціальна реабілітація. Ці особливі люди доводять, що вони можуть працювати, творити і займатися спортом. Для переможців змагань підготували медалі, грамоти та солодкі подарунки.